Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, новини на Радіо Респект. У студії працює Віктор Терещук. З екс-голови Хмельницького МСЕК Тетяни Крупи зняли електронний браслет та дозволили виїжджати за межі Хмельницького. Вищий антикорупційний суд продовжив їй запобіжні обмеження, але пом'якшив частину умов. Крупа може пересуватися в межах Хмельницької та Тернопільської областей, де проживає її мати, однак повинна повідомляти слідству про зміну місця проживання та не має права користуватися закордонним паспортом. Його вона здала до уповноваженого органу. Обмеження діятимуть до 29 грудня. Нагадаю, що раніше за Крупу внесли 20 мільйонів гривень застави, після чого запобіжний захід змінили. У Рівному судитимуть 38-річного жителя Тучина, який торік у листопаді смертельно травмував пішохода у селі Новоукраїнка. За даними слідства, водій автомобіля «Шкода Октавія» їхав із перевищенням швидкості, а під час обгону збив 41-річного місцевого жителя, який стояв на проїзній частині. Чоловік загинув на місці. Водій визнав свою провину, справу передали до суду. Йому загрожує від 3 до 8 років ув'язнення та можливе позбавлення права керування авто. У Старокостянтинові засудили 54-річного чоловіка, який продавав метадовмісні препарати, отримані за програмою замісної терапії. За даними прокуратури, він неодноразово збував ці ліки у місті, зокрема й біля навчального закладу, а також надавав свою квартиру для вживання наркотиків. Раніше чоловік уже мав судимість за майнові злочини. Суд призначив йому 7 років та 6 місяців ув'язнення з конфіскацією майна. А на Рівненщині судили 20-річного чоловіка, який у складі організованої групи збував наркотики до слідчого ізолятора. Слідчі встановили, що він також виготовляв та зберігав сильнодіючу речовину для продажу. Матеріали справи скерували до суду, який призначив обвинуваченому 7 років ув'язнення з конфіскацією майна. Вирок поки не набрав чинності та може бути оскаржений. У Хмельницькому власнику притулку, з якого нещодавно втекли 2 левиці, повідомили про підозру у жорстокому поводженні з тваринами. За даними слідства, чоловік утримував різні види тварин у непридатних приміщеннях без дозволів та належних умов. Саме це, за версією правоохоронців, призвело до втечі хижаків 15 листопада та загибелі кількох тварин у сусідніх вольєрах. Одну левицю знайшли на території притулку, іншу шукали службами протягом дня. Суд обрав власнику запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Сервісні центри МВС попереджають про нову хвилю шахрайства. У Телеграмі з'явилися фейкові продавці водійських посвідчень, які видають себе за керівництво установи та пропонують документи без іспитів та навіть внесенням даних у реєстр. Оплату вони вимагають на особисті картки, після чого люди залишаються і без грошей, і без документів. У МВС нагадують, що посвідчення не продаються у месенджерах, оплата здійснюється лише через офіційні реквізити, а використання підроблених документів є кримінальним злочином. Про шахраїв просять повідомляти у кіберполіцію. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на Радіо Респект. У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, далі у нас ще багато цікавого, тому залишайтеся разом з нами.